культури області. Ми територіально знаходимося в обласному центрі, тому, звичайно, ми маємо локальний рівень, який передбачає собою календар подій. Ці події можуть бути як на вільну реєстрацію, так можуть бути і під запис, запит навчальних закладів, які у нас є. Студентська молодь активно цим цікавиться і, ну, відповідно, очільники установ навчальних, заступники виховної роботи активно з нами співпрацюють, про що свідчить там ряд меморандумів про співпрацю, яку ми обираємо. Але окрім цього, ми здійснюємо роботу по області. Найперше, ми спрямовані на розвиток молоді в територіальних громадах. Дуже великий акцент на сьогодні робимо на селищні територіальні громади. Тобто в містах обласного значення, міських територіальних громадах у нас в принципі вже, це ж не перший рік і не там перші місяці, ми давно над цим працюємо. Але останні два роки, як не дивно, під час воєнного стану не припиняється робота, виїзна робота до територіальних громад, коли ми співпрацюємо з адміністрацією, з профільними спеціалістами і виїжджаємо на навчання молодіжних рад і активної молоді, на їх прокачку, якщо вони, в принципі, знають, що робити, ми їх тільки трішечки підпушуємо. І також ми збираємо їх всі разом. В умовах воєнного стану це непросто, але ми користуємося перевагами діджиталізації. Ми це проводимо онлайн, це навчальні семінари, це такі міні-форуми. І за минулий рік було проведено і як і великий форум за участі тоді ще Марини Попатенко, тоді ще заступниці міністра молоді та спорту. Зараз якраз проходить такий курс вебінарів молодіжні ради відвідує, коли успішні члени молодіжних рад різних областей діляться своїми кейсами, які дійсно працюють практичними, говорять про ризики, виклики і так далі. І в кінці листопада стартує базовий тренінг «Молодіжний працівник» – це прекрасна програма сертифікатна, яка затверджена міністерством, і можливість профільних спеціалістів і членів молодіжних рад отримати якісні класні знання від тренерів практиків в галузі розвитку молодіжної політики. За три минулих квартали 2023 року командою обласного молодіжного центру в області та місті було проведено 545 заходів і охоплено 8420 учасників. Тобто це тільки три квартали, жовтень, листопад і грудень у нас теж потужні на такі речі. Думаю, що в кінці року, під час річного звіту, я зможу сказати, скільки з них було проведено саме в області, а це значна частина, набагато більша, чим локальний, оскільки у нас вся команда постійно навчається. На всеукраїнських навчаннях, які ініційовані Всеукраїнським молодіжним центром, на навчаннях національних програм партнерів, такі як «Будуємо Україну разом», «Всеукраїнська волонтерська служба», тобто постійно відбувається підвищення кваліфікації, і тому команда вже сформована як молоді тренери, які їздять і передають цей досвід в область. Але в жовтні цього року була підписана угода між обласним молодіжним центром та громадською організацією «Нова Полтава», яка є імплементарним партнером ЮНІСЕФ в грантовому проєкті, який спрямований, зокрема, на створення і обладнання нового молодіжного безбар'єрного простору. Ми в цьому випадку виконавчі партнери, які беруть на себе утримання, які беруть на себе штат фахівців, які будуть реалізовувати ці події і утримання. Да. Я підкреслюю, що цей простір буде відкритим абсолютно для всіх громадських організацій молодіжних рад, студентських рад, навчальних закладів, абсолютно для всіх, хто дотичний до реалізації молодіжної політики в області. Ми з задоволенням будемо їх приймати. Наша задача буде правильно координувати, складати графіки і забезпечувати увагу і комфорт кожному, хто буде приходити як учасник, і кожному, хто буде приходити як реалізатор певного заходу. Єдине, чого ми не робимо, це ми не співпрацюємо з політичними партіями і не співпрацюємо з релігійними організаціями. Маємо такий статут. От. Сама
сам молодіжний хаб буде знаходитись за адресою проспект Першотравневий, 25. Це перший поверх будівлі нежитлової. І ми будемо сусідами по поверхам з Олімпійськими надіями, школою спортивною. І це буде максимально підсилювати нас і в напрямі розвитку здорового способу життя, бо тут є спорт і все це буде на одному, на одних, ну, майже квадратних метрах, оскільки ми всі структурно в підпорядкуванні управління молоді і спорту Полтавської обласної державної адміністрації, тому будемо працювати в симбіозі. Там є укриття, чому ми безумовно дуже радіємо, воно буде теж облаштоване для проведення занять, бо це велика зараз проблема стосовно зупинки заходів і так далі. Цю проблему ми теж будемо там прибирати.